Сова, солістка Одеської обласної філармонії, доцентка Національної музичної академії імені Нежданової, заслужена артистка України. Окрім того, що працює як педагог і виконавець, вона ще є успішним арт-менеджером, організувала щорічний конкурс юних піаністів пам'яті Людмили Гінзбург. У сьогоднішньому концерті виконає сонату номер 24 фа дієс мажор, присвята графині Брунсвік, добрій приятельці Бетховена, твір на дві частини. Діана Гульцова.